Донать на снайперів сил оборони. Спільна мета – 220 мільйонів гривень. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, звуть мене Юля Петрова. Нагадую вам, що сьогодні вівторок, 20 лютого, про убивство пілота Максима Кузьмінова. Поговоримо на початку моєї ефірної години. Також ітиметься про ситуацію на українсько-польському кордоні. Я нагадаю вам, що тиждень тому польські фермери обіцяли саме 20 лютого заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Ну і щойно ви чули в новинах, на пункті пропуску Медика Шегині знову розсипають українське зерно. Ну а розпочнемо ми із пілота Кузьмінова. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Василь Вовк, експерт із питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України. Пане Василю, добрий день, слава Україні. Юрій, вітаю вас, вітаю глядачів і слухачів наших. Я нагадаю нашим слухачам, що в Іспанії знайшли мертвим російського пілота Мі-8 Максима Кузьмінова. Влітку 23-го року в рамках операції «Синиця» він перегнав вертоліт на Харківщину, російський вертоліт. Інформацію підтвердив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов про смерть Кузьмінова. Обставини інциденту у розвідці не розкривали. Відомо, що російського пілота застрелили. Ось скажіть, будь ласка, наскільки ця історія із убитим пілотом ускладнить роботу українським спецслужбам із вербування росіян? Вербування агентури – це завжди був самий складний процес в агентурній діяльності, в оперативній діяльності, в оперативно-розшуковій діяльності спецслужб будь-якої країни. Тому суть не в цьому інциденті, назвемо його так, оскільки я не знайшов ще підтвердження громадської поліції Іспанії смерті саме цієї особи, саме Максима Кузьмінова. Тому на сьогодні, да, не дивлячись на те, що є заява прес-служби Головного управління розвідки, я би ще обережно відносився до констатації повністю факту його смерті. Але будемо виходити з того, що все-таки, на жаль, мабуть, він загинув. Щодо складнощів, то ще раз наголошую, завжди було складно вербувати агентуру, тим паче сьогодні серед військовослужбовців Російської Федерації. Але я би не став так ускладнювати ситуацію, цю трагедію накладати на складності, які очікують спецслужби, в першу чергу Головне управління розвідки. Я думаю, вони справлялися і будуть справлятися. Тут же головне не на сьогодні вербувати на ідейній основі практично немає можливості. Головне не знайти особу, яка погодиться на умови. А умови, які були і у Максима, це вивезення сім'ї за кордон, матеріальна допомога доволі велика і надання змоги йому жити, ну, якщо не в будь-якому, то в хорошому місті в Європі. На таких умовах люди будуть продовжувати йти на вербовочні ситуації. Ну, напевно, питання безпеки передусім обговорюються, коли з'ясовуються ці питання і коли людина погоджується на співпрацю із українськими спецслужбами. Ось маємо коментар секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова щодо смерті Кузьмінова в Іспанії. Він каже, що російському льотчику після спецоперації з вертольотом пропонувало залишитися в Україні. А поясніть, будь ласка, наскільки це було реально? І якщо б він залишився, вполювати росіянам на Кузьмінова тоді було б важче? Тут складно сказати зараз, як би було краще і де б йому було краще, коли вже є факт його смерті. Я кажу, якщо не 100%, то практично підтверджений. Моя думка така. Небезпека його очікувала як в Україні, так і в Іспанії, так і будь-якій іншій країні, навіть в Сполучених Штатах Америки, оскільки є дві підстави, мені так стверджують. По-перше, він перегнав не просто Мі-8 гелікоптер, а машину, яка модернізована, одну із новітніх машин, яка наповнена конструктивними
конструктивами і бойовими елементами з грифами таємно, цілком таємно, російськими грифами. По-друге, він перегнав з екіпажем, і дві особи з цього екіпажу загинули, коли після приземлення. Ми можемо тільки здогадуватися, яким чином вони загинули. Швидше за все, там була збройна сутичка, в якій, наскільки мені відомо, пострадав і сам Максим, він був поранений. Тому ми маємо знати, що ті, хто служив разом з Максимом, і родичі, близькі, друзі двох загиблих вважають його винуватцем їх смерті або вбивцею, так вони вважають. Тому там, крім спецслужб, могли підключитися до полювання за ним і приватні структури, і приватні особи. А якщо це все звести докупи, то це доволі потужна сила для того, щоб його знайти і ну, як кажуть, поквитатися з ним. Навіть так, тому що були різні повідомлення, говорили про те, що писали про те, точніше, я читала, що оті два військових, які були на борту того гелікоптера, вони встигли втекти і перетнули українсько-російський кордон. Я таке теж читала. Добре, а тоді обережно вас запитаю, як ви вважаєте, чи є відповідальність України у смерті Кузьмінова зараз в Іспанії? Абсолютно немає відповідальності, як би тому не хотілося комусь. І скажу чому. Я завжди об'єктивно відношусь до цього. Якби були якісь ознаки відповідальності, я про це сказав. Йому запропонували вибір місця проживання, йому запропонували більш безпечні місця проживання в Україні. І воно дійсно так, хоча, я кажу, його небезпека могла переслідувати всюди. Але це його був вибір, це його вибір і того життя, скажімо так, алгоритму того життя, яке він проводив в Іспанії, ці зустрічі, запрошення минулої дружини, там, спільних знайомих і так далі, і тому подібне. Мабуть, він трошки втратив пильність і недостатньо оцінював небезпеку для нього з боку російських спецслужб і тих людей, які намагалися з ним поквитатися. Пане Василю, ми дійсно чекаємо на офіційні коментарі від правоохоронців Іспанії. Тим не менше, видання іспанські дуже активно пишуть про цю смерть. Ось, наприклад, видання «Іль Кореспондент» написало, що Максима Кузьмінова вбили у місті Аліканте 6 днів тому 12 пострілами, потім ще й переїхали автомобілем. І на його тілі нібито була готівка – 100 тисяч доларів. Ну, така чималенька сума. Він 500 тисяч так отримав за те, що перегнав вертоліти, за те, що до українського боку перейнався. Ця сума секретна, але ми можемо десь приблизно її вгадати, скажімо. Так, так. Так от я хочу спитати вас, а про що свідчать отакі подробиці? Насправді, ми їм не можемо там на 100% вірити, тим не менше описані іспанським виданням. Ми маємо мати на увазі, в першу чергу, що перші повідомили про смерть Максима. Шість днів тому, чому мовчали так, тиждень? Так, іспанські видання проросійського направлення, проросійської орієнтації. Ну, так вважається, це видно їх по контакту їх і так далі. Про що свідчить те, про що повідомлено? Ну, по-перше, вбивство з 12-10 кулями – це не почерк спецслужб. І тому я схиляюсь до того, що, мабуть, все-таки там, можливо, під керівництвом спецслужб Росії діяли аматори. Ну, аматори відносно, тобі ж приватні особи, які вирішили відомстити Максиму за його, так би мовити, зраду і за його провину в смерті двох його членів екіпажу. Тому про це свідчить. І про те, що в нас завжди гроші погано впливають на людей, на молодих людей, які поміняли свій соціальний статус. Ви розумієте, його служба – це, як кажуть, через день на рівень. Да? І тут він в Іспанії, в гарній кліматично і з інших поглядів країні – розслабився і, мабуть, все-таки він повністю втратив пильність і недооцінив небезпеку, яка була навколо нього.
Добре, а тоді поясніть, будь ласка, наскільки взагалі все це було прогнозовано? Тобто маю на увазі, що Росія не залишить цю історію і не знищить Кузьмінова. Бо ми ж пам'ятаємо, що в головному управлінні, в головному розвідувальному управлінні ГРУ Росії ще в жовтні минулого року заявляли про наказ ліквідувати російського льотчика Максима Кузьмінова. Українська сторона могла якось на це реагувати? Сам Кузьмінов, знову-таки, мав почути таке попередження? Він знав, звичайно, про це попередження. Однак, я ще раз наголошую, інколи втрачається пильність, втрачається орієнтація в просторі і орієнтація в часі. Я маю на увазі оперативна обстановка, в який час живемо. Да. І те, що росіяни не залишили би його в спокої, я в цьому впевнений, це передбачали з самого початку. І тут не потрібно було знати про накази ГРУ. Зараз воно вже називається не так, але ми по старій пам'яті будемо називати ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації. Йому навіть на Україні, якби він залишився і був би під пильною охороною наших структур, все одно загрожувала смерть. А от скажіть, знову таки, коли сам він ухвалив рішення, як ви сказали, це його був вибір, я маю на увазі, поїхав до Іспанії, все, головне управління розвідки України відпустило його, там подякували йому, і все, на цьому відповідальність української сторони завершується, так? Звичайно. Ну, по-перше, да, відпустили його українські спецслужби, тому що насильно утримувати людину, яка виконала головну роль у відомій і такій, скажімо, медійній, позитивній з точки зору і пропаганди, з точки зору отримання таємної інформації щодо російського озброєння, відмовляти людині, насильно її отримати, ну, це собі навіть уявити неможливо. Я думаю, що йому було наведені аргументи, щоб для залишення в Україні, але він їх проігнорував. І це його вибір, не відпускати його не було можливим. І, звичайно, такий його вибір знімає повністю відповідальність зі спецслужб України. Я не бачу тут, яким чином можна десь скинути тінь на спецслужби, що вони винні в смерті Максима. Ну, і ще тоді запитання. Дарита, зараз воно також трошки безумно виглядає. А як би він мав діяти? І маючи попередження від росіян про те, що обов'язково його уб'ють, і розуміючи, що він перейшов на бік України і вертоліт російський нам перегнав, і розуміючи, що він зараз знаходиться на території Іспанії, десь далеко від Російської Федерації, і тим не менше розслаблятися зовсім не можна. Це якась приватна охорона. На це якийсь, знову таки, зв'язок із українськими спецслужбами. От що він міг зробити для власної безпеки і для безпеки своїх близьких? Знаєте, я скажу таку думку, може вона не дуже популярна буде, що все-таки місце проживання, країну проживання російські спецслужби отримали від своєї агентури в Україні. Ого, навіть так? Чому ви так вважаєте? Ну, складно було, оскільки він же не поїхав зі своїм паспортом, з іменем Максим, зі своїм прізвищем. Він поїхав з, скажімо так, документами прикриття. І доволі швидко так знайти пройшло, ну, чуть більше півроку. Півроку пройшло. Знайти його і виконати акт вбивства, я так би це назвав, ну, було б складно. Тому що, ну, як відслідкувати? Це не дрони, які можуть відслідкувати переміщення військ або військової техніки, тут вони не підійдуть. Це не космос, звідки можна відслідкувати. Це тільки використання агентури, яка могла підказати, ну, хоча б країну перебування. Іспанія не така велика, враховуючи, що агентурна сітка, мережа у російських спецслужб, в тому числі в Іспанії, доволі велика. Ну, там же, як кажуть, справа техніки була його знайти. Навіть так, значить, в Україні зараз... Це моя думка, яка...
Я розумію. Основана на досвіді, на тому, що я читаю, бачу, чую, і що я можу читати між рядків. І в кінці кінців на простій людській логіці вам, мабуть, буде складно не погодитись з цими доводами, що так швидко відслідкувати, ну не з космосу ж його відслідковували. Це тільки через агентурні мережі, через інформацію, яка йшла через людський ресурс. Ще більш активно залишається Україні боротися із тими агентурними мережами на території нашої держави. А що робиться для того? Я розумію, що інформацією секретною ви зараз з нами ділитися не будете. Тим не менше, бодай натякніть, бодай скажіть кілька слів, от як це відбувається? Мене часто в ефірах запитують, і навіть ви, наскільки я пам'ятаю, задавали це питання. Воно дійсно цікавить і вас, і глядачів, і слухачів, українців взагалі. Все це прописано в книжках, як проводяться оперативно-розшукові заходи щодо виявлення агентури, її контролю, затримання і, якщо потрібно, проведення подвійної гри. Це якби тема окремої розмови, але це все відомо. Це є прослуховування, аудіоконтроль, відеоспостереження. Це велика агентурна робота серед населення, серед співробітників різних підприємств, в тому числі, в першу чергу, я би навіть сказав, це серед службовців державних органів і органів місцевого самоврядування. Що ж, давайте повернемося до подій серпня 2023 року, коли відбулася ця спецоперація, в якій брав участь Кузьмінов. Скажіть, будь ласка, за фактом його показали по всьому світу, розповіли цю історію. Наскільки було це потрібно, так відкрито говорити про цю спецоперацію, показувати цю людину? І до яких, знову таки, наслідків це призвело? Чи можна таку публічність пов'язати із тим, що Кузьмінова таки було убито? Знаєте, тут зараз можна розумничати, але я не буду це робити, оскільки невідомо, як би я поступив. Мабуть, з пропагандистських цілей це потрібно було зробити. Інша справа, наскільки потрібно було засвідчувати його обличчя, зовнішній вигляд, все інше, що стосується його персональних біографічних даних, то тут, можливо, можна посперечатися. Але я хотів би ще раз наголосити, з пропагандистських цілях це була хороша акція, потужна акція. А щодо забезпечення безпеки, це, якби він залишився в Україні, мабуть би не мало великого значення, і в нас би було більше можливості забезпечити його особисту безпеку. В кінці кінців ні СБУ, ні ГУР не може в Іспанії його охороняти, підказувати йому там, на місці, як діяти в той чи інший день, в той чи інший час, в ту чи іншу годину. Ну і смерть Кузьмінова ще раз привернула велику увагу до його особи, і до тієї ситуації, до тієї спецоперації, яка була організована Головним управлінням розвідки Міноборони України. УГУР підтвердили, що Кузьмінов помер, дійсно помер в Іспанії. Скажіть, будь ласка, а як у такій ситуації мало б ГУР скомунікувати із українцями, із іспанцями і взагалі із представництвом усього світу для того, щоб пояснити, що сталося, для того, щоб знову таки не підставляти себе в цій історії, і для того, щоб не бити по руках тих, хто хоче співпрацювати з Головним управлінням розвідки. Ми розуміємо, наскільки довго готуються такі спеціальні операції, і наскільки довго ведуться бесіди з такими людьми, які погоджуються на співпрацю, наскільки довго їх шукають, і так далі, і так далі. Знаєте, давайте почнемо, якщо не з головного, то дуже важливого моменту. Максим ініціативно вийшов на наші спецслужби і якби запропонував свої послуги. Але це не применшує заслуги ГУРу в проведенні цієї операції, оскільки всі інші елементи цієї операції були дуже складні, відповідальні і несли загрозу для, в тому числі, для Максима і для багатьох інших людей. І якщо ви чули, дивилися цей фільм, його якби інтерв'ю
то він заявив, що він сам вийшов, що він погодився на те, щоб його сім'ю вивезли, йому добре заплатили, йому дали гарне місце проживання. Такий ініціативник, я спочатку нашої розмови говорив, були, є і будуть. Але, звичайно, краще не допускати от таких випадків, коли ті, хто допоміг нам заволодіти секретними матеріалами, важливою технікою і мати потужний привід для пропагандистської атаки і пропагандистських дій, потім гинули або помирали. Що мають робити сьогодні наші спецслужби? Я думаю, що вони вже роблять, вони мають контакт з спецслужбами Іспанії. І після проведення розслідування на місці, тому що Іспанія не може комусь доручити розслідування, варто було б, звичайно, його тіло доставити в Україну і поховати. Але це також залежить від його близьких родичів, в першу чергу тих, які за його згодою були вивезені за кордон. Ну і ще, пане Василю, напевно, наприкінці нашої розмови, скажіть, а чим займаються в Україні росіяни, які перейшли на нашу сторону? Ними ж ГУР опікуються, правильно? Їх якось по-особливому перевіряють? І яку роботу їм можуть доручити? Я завжди дуже обережно відносився до таких росіян. Ще пам'ятаю, з 2014 року багато стало переїжджати до нас, в тому числі, до речі, і з вашого цеху, я журналістського маю на увазі, я маю двох таких знайомих, дехто з них влаштувався і працює на благо і на користь України, дехто з них загубився. І я думаю, загубився тому, що в них не було достатньо аргументів довести свою відданість своєму рішенню, а саме кинути Росію і перейти в Україну для того, щоб допомагати їй у боротьбі з агресією і різними атаками Російської Федерації, які були на той час, а на сьогодні з повномасштабною війною. По-різному використовуються вони, хтось, я ще раз кажу, губиться, хтось потихеньку повертається, хтось появляється потім в країнах Прибалтики, ми пам'ятаємо і Бабченка, і деяких інших людей. Не всі вони мають достатні аргументи, щоб довести свою відданість Україні або своє бажання, чистосердечне, відкрите бажання допомагати Україні. На жаль. Тому тут потрібно дуже обережним бути. І ця перевірка, про це потрібно прямо говорити, має бути всеосяжною і дуже глибокою. Дуже вам дякую, пане Василю, за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Василь Вовк, експерт із питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України, говорив зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.